Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 2 жовтня орієнтовно склали. Особового складу близько 60 110 осіб ліквідовано, танків – 2377, бойових броньованих машин – 4975, артилерійських систем – 1405, РСЗВ – 337, засоби ППО – 176, літаків – 264, гелікоптерів – 227, автомобільної техніки та автоцистерн – 3796, кораблі та катери – 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1015, крилаті ракети – 246, спеціальна техніка – 131. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Бахмутському напрямках. Вірте в Збройні Сили України, разом переможемо! Слава Україні!